Збентежені люди не можуть зрозуміти, кому залежає каплиця, яку силами цілої вулиці будували при в'їзді в село Голубине. Такого точно все не робить, то вже свині, не люди. То є свині. А хотіла б, щоб так було і з ним, хто зробив. Би обстався без голови. Бо спробував, що то є. Перед встановленням каплиці тут було сміттєзвалище. Розчищали ділянку та збирали гроші на встановлення споруду лише силами бажаючих, без примусу. Тому на своїх не думають, пояснюють жителі села. Та вандалізм відбувався неодноразово. Весною там ми посадили були туї. Дуже красиво, дуже гарно почали оті деревця такі маленькі рости. А весною прийшли хтось і повимикали. Але от на неділю, субота на неділю, от сталася така біда. І то вже не було просто так, бо тут треба було приготуватися до того. Бо то на висоті ота голова Пресвятої Діви, то посягнули на найсвятіше. Це... Робили і освячували статую силами всіх сільських конфесій. Спеціально встановили саме Марію, а не хрест, щоб не виникало конфліктів на релігійній основі. Ми нікого не підозрюємо, у нас немає поділу щодо конфесій, ми не знаємо, що, хто це може бути, ну просто у нас сталася біда, сталася трагедія, і ми не знаємо, хто це. І нам дуже не хотіло би це вірити, що це щось зв'язано із конфесіями. У нас у вулиці такого поділу немає, у нас у вулиці є люди, які є греко-католицька церква, є православна церква, є церква живого Бога, і ми всі тут разом. Сільський голова також посприяв встановленню статуї. Виділялось фінансування. Тому і в сільській раді долучились до пошуку винуватих і вирішенню цього інциденту. На сьогоднішній день поки що немає нічого, ведеться розслідування. Ну, але, як кажуть, не спійманий, не злодій. Не можуть сказати, тому що люди були або вночі, тому що люди зранку йшли в церкву, і, певно, не було. Або вночі якось не помітили, розумієте, що проїхали, люди ж йдуть всі в церкву зранку, або не помітили. І це було десь перед обідом повідомлено нам. Були зафіксовані акти вандалізму і раніше, розповідає Оксана Попович. Та тоді шкода була не критична. Цього разу жителі села подали заяву до правоохоронців. І незабаром по цій справі розпочнеться повноцінне розслідування.